Ти ростеш, ти змінюєшся. Зі мною щось відбувається. Посібники, енциклопедії та казки отримав обласний навчально-реабілітаційний центр номер 12. Книжки нового формату зручні як для незрячих, так і для дітей з вадами зору. У них звичайний текст та навіть картинки дублюються шрифтом Брайля. Директор закладу Антоніна Набокіна зауважила, що додаткової літератури учням завжди бракувало. Тому 23 книжки – це суттєва допомога дітям. Ми отримали нещодавно книжечки, які є додатковим матеріалом до підручників, а також казки. Особливі учні вже зачитуються новою літературою. Мені всі подобаються книжки. Я у світі, основи здоров'я, природознавство, література. А ось і однокласник Євген у захваті від крапкових малюнків у нових книжках. Тут був раніше шрифт, але зараз ми можемо знайти якісь графічні малюнки. Загалом в обласному навчально-реабілітаційному центрі номер 12 навчаються 200 дітей з порушенням зору. 13 з них – незрячі.